8 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Один український військовий поранений напередодні на Донбасі. Протягом минулої доби бойовики 5 разів обстріляли позиції об'єднаних сил. Під вогнем опинилися захисники Кримського і Широкиного. Там із заборонених Мінськом великокаліберних мінометів окупанти випустили 30 мін. А поблизу Верхньоторецького російські найманці атакували з гранатометів, великокаліберних кулеметів та іншої стрілецької зброї. Часто пристрілюють стрілковим, також кидають воги, працюють АГСом, пристрілюються. Вот недавно тоже были прострелы, так что я думаю, лучше зайти сейчас, потому что неизвестно, прилетит, не прилетит. Если бы они стремились к миру, не стреляли бы так много. У Мухачеві військові та ветерани вже кілька років чекають на власне житло. Людям обіцяли, що цьогоріч дім на 41 квартиру добудують. Та, як виявилося, радіти зарано. Чому? Дізнавалася Мар'яна Мартин. Мабуть, це. Військовий Андрій Сінельник показує двокімнатну квартиру в Мукачеві. Це житло – мрія його сім'ї. Чоловік – уродженець Полтави, служить на Закарпатті, воював у АТО. Має 2 дітей і вже 20 років живе в орендованому помешканні. Чекає своєї черги на власне житло. Коли у 2008-му Міноборони розпочало будівництво багатоповерхівки для військовослужбовців, він був одним із претендентів на поселення. Або дитяча кімната, да, або... спальня. Будинок мали здати в експлуатацію ще 8 років тому. Та через брак фінансування роботи затягнулися. Цього року будівництво відновили. У січні цього року в Міноборони ухвалили рішення провести експеримент. Ті помешкання, які планували дати військовим Мукачевського гарнізону на постійне проживання, закріпити за посадами. Це означає, що квартири отримають тільки чинні військовослужбовці і тільки на час перебування на посадах. Вікторія Калужна не знаходить собі місця. Її чоловік зараз на Донбасі, а вона з 3 дітьми живе у службовому гуртожитку. Після повернення її чоловік має вийти на пенсію. Це означає, що сім'ї доведеться виселитися. Він прослужив 26 років в армії і дуже сподівався, що він отримає квартиру. Якщо він зараз буде виходити на пенсію, він не має проживати, не має права проживати в таких квартирах. Стає питання, де ми будемо проживати з дітьми. Розчаровані військові вже написали звернення до президента і в Міністерство оборони. Сподіваються, що їх почують. Я не вибирав город Мукачево, мене сюди направили. Іди служи. Прийшов, служу. Уволився по стану здоров'я. Де моя квартира? Дяденька в Києві, у тебе є квартира, в якій ти живеш і твоя сім'я? А у мене ні. Я должен скитатися. Дайте нам наші квартири, хватить проводити над нами експерименти. Військові кажуть, боронити країну буде значно спокійніше, коли вони знатимуть, що їхні сім'ї не опиняться на вулиці. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, телеканал «Інтер», Закарпатська область. Пікети у Чернівцях. Жителі сусіднього з обласним центром села виступали проти децентралізації. Мовляв, об'єднання відбувається проти їхньої волі. Селяни пройшли вулицями міста, спершу пікетували приміщення обладміністрації, потім міськради. Чим усе закінчилося, розкаже Ольга Паламарюк. Пенсіонерка Домка Щевінська показує рідне село Чорнівка лише за кілька кілометрів від Чернівців. Більшість жителів їздять на роботу чи навчання в обласний центр. Базари, лікарні, банки – до всіх благ міського життя рукою подати. Кожної години від нас їдуть десь 90% населення в Чернівці. Працюють на будівництві, працюють у медзакладах, вчителями в школах. Ми всі послуги платити за телефон, за газ, за поповнити телефони. Ми всі послуги отримуємо в Чернівцях і би хотіли надалі так дотримуватися. Четвертий рік жителі Чорнівки просять чиновників приєднатися до чернівців. І ті вже начебто погодилися. Навіть розширений план міста зробили. Однак півроку тому селяни дізналися, Чорнівку до обласного центру не приєднають.
З'явилася інформація, що щодо ряду громад, територіальних громад області, було внесено в цих рекомендаціях зміни. На даний момент ніхто документ не бачив, але як мінімум по трьох районах от є такі три проблемні точки, де відбулися ці зміни без врахування основоположних принципів децентралізації. Замість Чернівців село хочуть приєднати до сусідніх Колінківців і Топорівців. Люди проти, прийшли з пікетом під обласну адміністрацію. Чернівка, Чернівці! Чернівка, Чернівці! Люди кажуть, випадково дізналися. Документи про зміни в перспективному плані села відправили в Кабмін. Колінківці – це зовсім з іншого району. Ми ніколи не мали нічого, ми етнічно не пов'язані з колінківцями. Це нерозумно і не потрібно. Нам не потрібно нав'язувати це. До людей виходить директор обласного департаменту регіонрозвитку. Заспокоює, документів в столицю не відправляли. А селянам радить з'ясовувати все з мером і депутатами міської ради. З чого ви взяли, що обласна державна адміністрація щось направила на Кабінет міністрів? Ви би могли давно приєднатися, вже давно приєднатися до міста обласного значення, якби Чернівецька міська рада прийняла відповідне рішення. Обурені люди йдуть до міськради і мітингують вже там. Зрештою вирішують повторити акцію за кілька днів у четвер під час засідання сесії. Без узгодженого плану, обіцяють селяни, не підуть. Ольга Паламарюк, Ігор Ріга, телеканал Інтер, Чернівці. Потужні повені на півдні Франції. У департаменті Ланди через падіння дерев загинула одна людина, ще п'ятеро постраждали. Близько 600 осіб евакуйовані. Вода в місцевій річці піднялася майже на 5,5 метрів. Кількадесят будинків затопило. Близько 60 тисяч обійств залишилися без електрики. А в Австралії 12-річний хлопчик утік від лісової пожежі автомобілем. Його батько і старший брат пішли допомагати вогнеборцям. Коли підліток побачив, що полум'я підбирається до будинку, схопив свого собаку, сів за кермо машини і рушив якнайдалі від небезпеки. За кілька годин дитину знайшли рятувальники. Рекордні лісові пожежі вирують на зеленому континенті вже понад 2 місяці. Ситуацію погіршує аномальна спека та сильні суховії. Правда, але не вся. Екоактивістку і людину року за версією американського журналу «Тайм» упіймали на брехні представники німецької залізниці. Про все розкаже Тетяна Логунова. Світлину, через яку здійнявся галас, Грета Тунберг опублікувала в соцмережах особисто. На знімку екоактивістка сидить на підлозі в тамбурі німецького потяга, поряд купа валіз. Подорожую переповненими поїздами Німеччиною, нарешті їду додому, прокоментувала фото Тунберг. Користувачі співчували дівчині і критикували німецьку залізницю, аж поки представники Deutsche Bahn не відповіли Греті. Вони подякували екоактивістці за подорож потягом і додали таке. Було б краще, якби ти додатково повідомила, як привітно і компетентно тебе обслуговувала наша команда у вагоні першого класу, де ти сиділа. Після цього виправдовуватися довелося вже Греті. Вона повідомила, що у тамбурі їхала недовго, потім справді пересіла в комфортний вагон. І взагалі повні потяги – це добре. Адже якщо люди обирають замість літаків залізницю, вони теж долучаються до захисту клімату. Таке пояснення, втім, задовольнило не всіх. Подорож Грети сьогодні обговорюють і ЗМІ, і політики. Запитують, чому Грета сказала правду та не всю. Навіщо займалася інсценуванням і таким чином підірвала до себе довіру. Потягами Тунберг, яка відмовилася від перельотів з екологічних міркувань, повертається додому з Мадрида. Там вона брала участь у конференції ООН з питань клімату і вже традиційно виступила з різкою промовою. Нам треба збалансувати оптимізм і обурення. Оптимізм потрібен, щоб продовжувати нашу діяльність і не здаватися, а обурення, щоб вийти із зони комфорту. Упевнена, якщо люди почують, що обговорюють на цих конференціях, вони розгніваються. Тому потрібен ще й баланс. Конференція ООН з питань клімату, яка тривала рекордні 2 тижні, завершилася в неділю. Без особливих результатів. Учасники домовилися докладати більше зусиль для реалізації Паризької кліматичної угоди. Але конкретних зобов'язань у підсумковому документі не прописали. Тетяна Логунова, Павло Лисенко, Німецьке бюро телеканалу «Інтер».
Дубове весілля. 80 років спільного життя відсвяткувало подружжя Гендерсонів зі штату Техас. Рік тому їх занесли до книги рекордів Гіннеса як найстаршу пару за сукупним віком. Чоловікові зараз 106 років, дружині 105. Вони зіграли весілля 1939-го в готелі. Подружжя вже 10 років мешкає в будинку для літніх людей. Про свій вибір, кажуть, не шкодують. Наразі це все. Більше новин буде у випуску о 9-й годині. Тоді побачимося. До зустрічі.